Тереодори з Васюківки. Скорочено. Частина перша, яку розказує Павлуша Завгородній. Надзвичайні пригоди Робінзона Кукурузо та його вірного друга однокласника Павлуша Завгороднього в школі дома та на безлюдному острові поблизу села Васюківки. Розділ перший Метро Під свинарником та з Васюківки Собакевич. От знайди, біда, авантюрист, шмаркатий, Ванько, вилазь зараз же, бо такого в трумаку тиждень чухатимешся, вилазь, чуєш. Ми лежимо в густих бур'янах за клунею, уткнувшись у землю носами і не дихаємо. Вилазь, у ще, бо гірше буде, ти ж мене знаєш. Знаю, знаю, ледь чутно зітхає мій друг і, нарешті, наважується подати голос. Діду, жалібно озивається він. Давай давай. Діду, ще жалібніше, повторює мій друг. Ви одійдіть за хату, ми виліземо, бо ж ви битиметесь. Вони ще мені умови ставлять, вишкварки, а ну вилазьте!» Та ми ж не хотіли, ми ж хотіли метро, таке, як у Києві. Я вам дам метра, я вам такого метра дам. Що? Ми ж не знали, ми зараз усе закидаємо, нічого і видно не буде. О діді, діду, довго ще тривають переговори. Нарешті дід востаннє лайнувся, закашлявся, плюнув і почовгав за хату. Ми вилазимо з бур'янів. Біля свинарника нас зустрічає гондосим рохканням, п'ятибудова Льоха Манюня, противнюча і прямиста, як географічна карта. У скотеняка, щоб ти. Це через неї ми вскочили в халепу. У нас була прекрасна благородна ідея провести під свинарником метро. Це мало бути сюрпризом. Перша лінія метро у Васюківці. Станція Клуня, станція крива груша. Три копійки в один кінець. Родичі безплатно. З учительки математики 5 копійок. Ми вже підкопалися майже до половини свинарника, і раптом непередбачена катастрофа. Клята Льоха Манюня провалилася у наше метро. Провалитися вона зуміла, а от вилізти дзуськи. І зняла такий вереск, що причовгав дід. Ну і гірко зітхаючи, ми засипаємо метро. Раз у раз злодійкувато озираємося чи не заскочить нас ненацька дід, щоб нам м'яти вуха, хоч і обіцяв він, що не чіпатиме, поки не закінчимо. Але хто його знає? Ви б почули, як він лаявся, коли витягав льоху, охи лаявся, де він отих слів набрався. Проте діда не видно, і поки ми працюємо, а справа це довга і нудна, я вас познайомлю з моїм другом. Ви, звичайно, знаєте, що є такий острів ява в Індійському океані. Але ява це не острів, ява це мій найкращий друзяка і напарник, ява Рень. Мабуть, вам дивно, що то за ім'я таке Ява, та він сам себе так назвав, коли йому лише років півтора було. Чи то воно пискля мале хотіло сказати Я Ваня, а вийшло ява, чи то Іван у нього так прозвучала, бо насправді його Іваном звати. Але причепилась оте ява до нього, як реп'ях до собачого хвоста. Навіть міліціонер, що живе у нашому селі, так його зве. У них взагалі вся сім'я інтересна. Батько на скрипці грає, корова контрибуція називається, а дід ми вже з ним знайомі мисливець завзятий, на полюванні, коли стріляє, ліве око онучує, зав'язує. Бо в нього ліве око без правого не примружується. Як ліве примружить, праве саме заплющується, але ж і б'є дід Варава стою тою охи ж і б'є. Городські мисливці, що волгами з Києва приїжджають, тільки ахають. Ви дідушка абсолютний чемпіон, кажуть. На честь старого Реня, навіть польове озеро, ще біля нашого села, люди Реневим назвали. Мати ж явина депутат райради, Ланкова кукуродзоводів. Якось Ява з яришкою, сестричкою меншої, посварився і при всіх плескачів їй надавав. То вона замість того, щоб заплакати раптом, як закричить опозогив. Вона буквори не вимовляє. Маму, депутата на все село опозогив, загаза загазатьохтава. Такого шелесту наробила. Ява не знав, куди й очі подіти. Стояв, стояв червоний, моврак, а тоді, як дав, дриза тільки п'ятими залопотів. Та то лише раз таке було. А взагалі характер у Яви – сталя не характер. Таких на мільйон лише один буває. Ява сам казав. Ми казав з тобою, Павлушо, хлопці неабиякі, справді без брехні. Ми такі хлопці з фантазією скажи. З фантазією, підтакував я. Ти чув, як дід Салимон учора біля сільмагу казав, он докаже Ява і Павлуша пішли. От хлопці, орли, соколи, гангстери, а не хлопці, нема на них буцигарні. чув справді. Треба, щоб усі про нас так говорили. Треба, щоб слава про нас гриміла на всю Васюківку, як радіо на травневі свята. Треба, погоджувався я. І я весь час вигадував різні штуки викаблуки заради нашої слави. Отож ми з ним піймали в лісі путькало і випустили в клубі під час лекції на тему виховання дітей у сім'ї. Лектор упав з трибуни і вилив собі на голову графин з водою. А старі дідові підштаники на телевізійну антенну над клубом, думаєте, хто повісив? Ми, звичайно. А то якось влітку я вас казав давай влаштуємо бій биків. Га? Не відразу второпав я. Ти пам'ятаєш, ми в клубі закордонне кіно дивилися, Тореодор? Ага, то й що? Пам'ятаєш на арені розлючений бик, а тут дядько у капелюсі з кинджалом, перед ним танцює. Так, так, так. А тоді раз бик, беркиць, оплески. Ага, класнючо, але ж це убивати треба. Хто ж нам дозволить убивати поголів'я? Тю, дурний, убивати. Що це тобі? М'ясо заготівля чи що? Це ж видовище на стадіоні, як футбол. Головне тут красиво вимахувати червоною плахтою і ловко вивертатися, щоб рогом не зачепило. Ти ж бачив? Тореодори це найсміливіші герої і ловкачі. Головне тут тренування і спритність. Розумієш, уперше в історії Васюківки, бібиків, Тореодор Іван Рень і Тореодор Павло Завгородній. Гості з'їжджаються з усієї України. Трансляція по радіо і по телевізору. Навіть у жмеренці видно буде. Я усміхнувся, це було класнюче. По радіо, по телевізору і взагалі. Ми повмощувались зручніше і почали обговорювати подробиці. Насамперед бик. Кандидатура колгоспного бугая Петьки була відхилена одразу, то таке страшнюче мурмило, що його навіть сам зоотехнік Іван Свиридович боїться. Очі, наче тракторні фари, землю гребе ногами, як екскаватор. Цього літа один дачник мало не вмер з переляку, лежав на вигоні голий голісінький, загоряв, голова під парасолькою все інше на сонці, і раптом Петька. Дачник як рване, бугай за ним. Дачник товстий з черевцем, бачить, не втече, а тут телеграфічний стовп на дорозі. Як той дачник на стовп видряпався, досі невідомо, але факт півдня загоряв на ізоляторах, тримаючись за дроти, аж поки не під'їхав комбайнер Микола на комбайні і не зняв його. Дачник штани надів і одразу на станцію додому їхать. Ні, хай з бугаєм петько вороги наші б'ються. Другою кандидатурою був Цап жора. Це я його кандидатуру висунув, щоб помститися. Дуже мені противнючий був Цап жора, бо з'їв мою сорочку, коли я у калабані купався. Але я би мене не підтримав, ні, сказав він. Жора дуже балакучий. Весь час мекекече, ми її оплесків не почуємо. І Йдеться про бійбиків, а не цапів. Треба, щоб було щось бичаче, коров'яче, щось велике і крутороге. Коров'яче, кажу, слухай то, можу взяти просто корову, бо крім петьки, справжніх биків у нас чортма, а корів скільки хочеш. І взагалі ніде не сказано, що обов'язково має бути бик. Ява задумався, хто зна, може і так. Тоді кажу кращої кандидатури, ніж ваша контрибуція, і не придумаєш. А чому контрибуція? Чому не ваша Манька? Бо в нашої маньки теля і один рік зламаний, ти хочеш, щоб з нас сміялися, то Реодори з однорогою коровою. Карикатура, такого ще ніколи в світі не було. Можна, звичайно, і контрибуцію, але вона трохи психічна. Що значить психічна? Скажи краще, що ти просто мами боїшся. Я боюсь, от я зараз дам тобі у вухо, і ти побачиш, як я боюсь. Ану, забери свої слова назад. Я забираю, але ти все одно боїшся. Боюсь, боїшся. Я схопився рукою за вухо і, в свою чергу, затопив яві кулаком у живіт. Ми покотилися по траві і викотилися на дорогу. Все, що було на дорозі поганого, ми, качаючись, підібрали на свої штани і сорочки. Перший отямився. я стривай, кажу, годі, бо замість бою биків у нас вийшли бій дураків. Це ж ти винен ну гаразд, спробуємо контрибуцію. Завтра поженемо пасти і спробуємо, бо ж твоя Манька і справді для телевізора не підходить. Ще люди подумають, що ти не корова, а собака. Мені вже остогидло битися, і я удав, ніби не зрозумів, як тяжко він образив нашу Маньку. Наступного ранку ми зустрілися на шляху, що вів до вигану. Я гнав Маньку ява контрибуцію. Корови плентались, легковажно, метляючи хвостами, і не підозрювали, який це історичний день. Уяви на голові був креслатий дамський капелюшок, який лишився нам у спадок від однієї дівчинці, що відпочивала в нас позато рік. Капелюшок був наяву завеликий і насувався на очі. Щоб хоч щонебудь бачити і не впасти, я вам мусив весь час сіпати головою, поправляючи його. Здавалося, ніби він комусь кланяється. У мене під пахвою був килимок, то був знаменитий килимок. Я його пам'ятаю стільки, скільки взагалі щось пам'ятаю. Він висів над моїм ліжком. Килимок був червоний, і на ньому вишито троє кумедних цуценят, що сиділи в купочці, прихилившись одне до одного головами. То були цюця гава і рева, про яких мені мати колись розповідала різні баналюки, аж поки я не засинав. Останні два роки, поза як я вже виріс, килимок лежав у скрині, і тепер від цюці гави і реви дуже ткнуло нафталіном. Килимок і капелюшок то був наш тореадорський реманент. По дорозі ми ще вирізали з ліщини дві прекрасні шпаги, ми були в повній бойовій готовності. Ми йшли і співали Арію з опери Кармен, яку багато разів чули по радіо. Ми співали і не знали, що нас чекає. Небо було синє-синє, справжнє іспанське небо. Погода саме підходяща для бою биків. Ми погнали корів аж на край вигону, туди, де ставок далі від людських очей. Оджени свою Маньку бік, щоб не заважала, сказав Ява, і давай починати. Я не став сперечатись тим більше Манька у нас дуже нервова, їй краще не бачити бою биків. Ява поправив на голові капелюшка, підтягнув штани, взяв мого килимка і, витанцьовуючи вшпиньках, став підходити до контрибуції. Підійшов до самісінької морди і почав вимахувати килимком перед очима. Я затамував подих, зараз почнеться. Ява замахав килимком ще дужче, контрибуція ані чи черк. Спокійнісінько щипає собі траву. Я вам мазнув її килимком по ніздрях. Контрибуція лише одвернула морду. Ява роздратовано верескнув і сили хльоснув її килимком. Контрибуція ліниво, переступаючи ногами, повернулася до яви хвостом. Ява знову забіг наперед і почав витанцьовувати. Через півгодини він сказав вона до мене просто звикла, вона мене любить і тому не хоче, ану давай ти. Через годину, захекавшись, я сказав Якась дровиняка, а не корова. Шкода, що в маньки нема рога, я б тобі показав, що таке справжня тореадорська корова. Я вас знову змінив мене. Він раз у раз міняв тактику, то підходив до корови потихеньку і несподівано бив килимком, то підскакував з розгону, то набігав з боку. Контрибуція не приймала бою. Чуби у нас змокли. Килимок нервово сіпався в руках. здавалося, що цю тягава гава і рева от-от загавкають. А контрибуція, хоч би що, не звертала на нас аніякісінької уваги. Один раз, коли я вас контрибуцію за вухо, вона з докором глянула на нього своїми сумними очима і сказала Му? У перекладі з це, мабуть, означало Ідіть хлопці, отсюдова, не займайте мене. Але ми вчасно не зрозуміли попередження. Хекаючи, ми стрибали навколо неї, викликаючи на двобій. Яві було соромно переді мною за свою контрибуцію, це я бачив. Нарешті розлючений ява крикнув Ану вдар, ану вдар її, Павлушо, добряче. Що боїшся? Ну, то я сам. Він розмахнувся і дзибнув контрибуцію ногою по губі. І раптом раптом я побачив яву десь високо в небі. І звідтам з неба почув його відчайдушне, верескливе Вай! Він почав бігти, по-моєму, ще в небі, бо коли ноги його торкнулися землі, він уже щодуху духом мчав до ставка. Я рвонув за ним, то був наш єдиний порятунок. Ми з розгону влетіли в ставок, здіймаючи цілі гейзери води і грязюки, спинилися десь аж насередині. Те, куди ми влетіли, чесно кажучи, ставком, можна було назвати лише умовно. Колись, дійсно, тут був величенький ставок копанка. Але він давно пересох, замулився і перетворився на звичайнісіньку калабаню. У найглибшому місці нам було по шию. Саме у цьому місці ми зараз і стояли, відсапуючись. Контрибуція бігала навколо калабані і мукала на нашу адресу якесь своє коров'ячі прокльони. В калабані лізти вона не хотіла, вона була бридлива, охайна корова. Ми це знали. Ми стояли і мовчали. Дно калабані було грузьке, замулене. Ми по самісінькій пуп стояли в бридкій, слизькій багнюці. Тільки від пупа до шиї була вода брудна, каламутна і смердюча. Справжнісінькі помиї. Довго ми з Явою в отих помиях, півгодини не менше, аж поки контрибуція не заспокоїлась і не відійшла. Вона ще була дуже гуманна і благородна корова, ця контрибуція, бо вона підкинула Теодора Яву не рогами, а просто мордою. І коли ми нарешті вилізли з калабані, нещасні, брудні, як поросята, не ми, а сама грязь. Вона і словом не згадала нам нашого до неї ставлення. Ми залишилися з нею друзями. Ява після того не тільки ніколи її більше не вдарив, а завжди частував цукерками, які давала йому мати. І тепер, коли ми, скрушно, зітхаючи, засипаємо наше невдале метро, контрибуція виглядає з корівника і співчутливо дивиться на нас. І нам навіть здається, що на очах у неї сльози. Дорога контрибуція, яке в тебе велике і ніжне серце. Ти єдина, розумієш, жалієш нас. Дякуємо тобі, корова. Ще не скінчили анциболотники. Так несподівано гримнув ззаду дід варава, що ми аж поприсідали. Ми втратили пильність і не тютьки, що в нас за спинами робиться. Попались таки. Спереду стіна свинарника, з боків густі бур'яни, ззаду дід варава. Тікати нікуди. Так і заклякли ми, присівши, мов курчата перед шулікою. Не бойтесь, не трону!» Ці слова виструнчили нас, розігнули нам ноги і ніби велосипедним насосом хтось качнув. То ми зітхнули і тремтячи вуста наші самі з собою розтяглися в противну підлесливу усмішку. Але дід на усмішку нашу не відповів не любив дід таких усмішок. Суворий був дід варава. Обличчя в нього сіре і плямисте, як торішне листя, губи тонкі і так стулені, мов у роті вода, очі безвій, круглі і нерухомі, як у півня. Через оті очі здавалося, ніби дід навіки чимось здивований. Та це тільки здавалося, мабуть, не було уже в світі нічого, що могло б здивувати діда вараву. Вісімдесят третю йому пішов. Кінчайте, шмидрики, ідіть учити вроки, екзамен на носі. Ми скривилися, ми це знали, але нам не хотілося думати про це. І хто вигадав оті екзамени, та ще навесні, коли повітря пахне футболом і цурками палками, коли пташки галасують, як баби на базарі, і коли так сонячно і тепло, що ми з явою вже тричі купалися. Як добре було ще торік у четвертому класі, жодних тобі екзаменів, краще було б і не переходити в п'ятий. Ніколи в житті ми з'явище не складали іспитів, це буде вперше. І хоч ми костричимось і кажемо наплювать, але кожному з нас при згадці про екзамени тенька в животі. Краще 20 метро засипать, ніж один екзамен. Здається, діду, все. Так як і було, правда ж? несміливо питає Ява, притоптуючи ногами свіжу землю. Дід криво дивиться на нашу роботу. Видно, що він не дуже задоволений, але каже Ідіть, ідіть уже. Але знайте, ще раз щось таке вуха пообриваю, і свиням викину. Толячи спинами до самих бур'янів ми боком проходимо повз діда, і як тільки минаємо його, що духу біжимо. І якраз вчасно, ще мить і шкарубка, дідова рука з розмаху приліпилася б до наших штанів. Я живу по сусідству з Явою, і за якусь хвилину ми вже відсапуємось у нашому садку. Ми проходили повз старий набукувати колодязь із журавлем. З якого давно вже і воду не брали, так замолився. Я перехиливсь і голосно крикнув у задушливу, пропахлу цвіллю і болотом темряву. Го! Я люблю гокати у колодязь. Таке го виходить, аж у вухах лящить. Такого го ніде не почуєш, як у колодязі. Красота Анего. От і зараз. Го го го. Тільки виляски пішли, наче аж до центру землі. І раптом у ці виляски вплилося жалібне, тонке скімління. Я нашорошив вуха. Я кажу, там хтось є, бреши. Ану, гокни, послухай. Ява перехилився і гокнув. Ми прислухалися і виразно почули з глибини, плаксиве, щеняче скімління. Ми перезирнулися. Якась свиня викинула туди цуцика, сказав Ява. Точно, сказав я, так що? сказав Ява. Треба витягти, сказав я, хоч міг цього і не говорити, бо він таким тоном спитав, що то вже була і відповідь. Отже так, сказав Ява, я сідаю у цеберку і опускаюся, а ти мене держиш. За що? Хіба я тебе так держу? Ти і справді слабак, не вдержиш. Отже я спускаюся, а ти мене держатимеш. Як ти такий могучий? Ні, спускатимусь я. Я перший сказав. І І в тебе була ангіна тиждень тому. Тобі не можна в колодязь. і взагалі в тебе носоглотка. Ми знаєш, що вірьовку прив'яжем он до того бруса переваги. І ти тягтимеш дуже зручно. А де взять вірьовку? А он до припиначка, так на ній же коза. Разом з козою прив'яжемо, чи що. Коза так погуляє, ніде не дінеться. Ну що ж, давай. Ме, радісно проспівала одв'язана коза і негайно побігла в шкоду, та нам ніколи було її виховувати. Ява сів у циберку і взявся в заприпиначку, прив'язану до бруса переваги, на короткому плечі журавля. Попускай, попускай потроху, скомандував ява. Операція почалася. Спуск пройшов нормально. Мені було зовсім неважко попускати припиначку, і через якихось півхвилини почулося глухе, як із бочки. Явене стоп хорош. Я кинувся до зрубу. Алло, кринеценафт, яво, як себе почуваєте? Атлічно, пульс нормальний, невагомості нема. Тиск 300 атмосфер. Прийняв на борт потерпілого товариша Собакевича. Ой-ой-ой, що ж ти отпустив? Тут дуже грязько, засмоктує, тягни швидше. Я ойкнув і кинувся назад до припиначки, чепився обома руками і почав тягти. Ого го, ох, ех, ух, ну і важко. Тягну аж присідаю. Всіма силами своїми, всією вагою тіла свого тягну за припиначку вниз. І раптом відчуваю, що ноги мої видриваються від землі. Ой, лишенько, це ж я зараз піднімуся і висітиму над землею, як жаба на гачку, тільки ногами дригатиму, переважують мене ява з туциком. Ой-ой, я кричу у вічі, хапайся, за цямрини, помагай, бо я в небо злітаю. Зрозумів, видно, ява ситуацію, послухав мене, бо п'ятими знову торкнулися землі. А тут я ще і ногою загадчився за корінь, що якраз біля мене в землі випружинився. Закректав я з усіх сил от от жили, як струни з денькотом полопаються І з колодязя, мов булька з носа, повільно з'явилася явина голова. Перший на землю ступив товариш Собакевич, кудлате, капловуха роде цуценя, а тоді вже ява. Я одразу побачив, що цуценя не з нашого кутка. У себе ми всіх собак до одного знали. От хотів би я знати, хто його туди вкинув сердито, проскрипів ява. Ноги б повисмикував. Якийсь фашист хотів позбутися, сказав я. Цуценя, схиливши на бік голову, глянула спершу на яву, потім, перехиливши на другий бік, глянула на мене і заметляла хвостиком, очевидно дякуючи за порятунок. Знайомство відбулося. Ми одразу сподобалися одне одному. «Гайда, на річку сказав Ява: треба помити Собакевича. Баш який! Те, що він, Собакевич, а не шарик, полкан або жучко, не викликало вже ніякого сумніву. Ім'я жартома, дане йому явою у смердючій темряві, колодязя, пристало до нього одразу і назавжди.